Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Верховна Рада України ухвалила банківський закон, який унеможливлює повертання націоналізованих раніше банків їхнім колишнім власникам. А якщо вже бути зовсім конкретним, унеможливлює передання Приватбанка Ігорю Коломойському. Навколо цього закону весь цей час йшла серйозна політична боротьба. Адже без його ухвалення неможливо було вирішити питання про допомогу Україні з боку Міжнародного валютного фонду. А без цієї допомоги українська економічна криза перетворювалася б на справжній крах. Адже і зараз український бюджет доведеться переглядати. І, очевидно, не востаннє. Грошей катастрофічно не вистачає. А це означає, що нам потрібна допомога міжнародних фінансових організацій. Однак виникає питання, а чому ж так довго зволікали з ухваленням цього закону? Очевидна справа у впливі, в олігархічному впливі. Адже ми пам'ятаємо, як довго готували закон, який не дозволив би повернути націоналізовані банки їхнім колишнім власникам. І я нагадаю, що ці банки не просто націоналізували, їх врятували за гроші українських платників податків. І таким чином виходило, що спочатку люди заплатили свої гроші, щоб банки продовжували працювати, а потім ці банки знову повернулися до тих, хто не впорався з їхнім нормальним функціонуванням. Однак Верховна Рада зовсім не поспішала погоджуватися з цією логікою. Ми пам'ятаємо, що навіть під час першого читання банківського закону у правлячої більшості партії «Слуга народу» не знайшлося необхідної кількості голосів. Закон проголосували тільки тому, що його підтримали депутати від «Європейської солідарності» і «Голос». Потім була справжня спеціальна операція із 16 тисяч поправок до банківського закону. І довелося ухвалювати спеціальне законодавство, щоб у пришвидшеному порядку розглянути ці поправки і винести закон на друге читання. Потім долати опозицію вже цьому закону про поправочний спам. І ось тепер тільки ухвалювати такий закон. Але за цей час Міжнародний валютний фонд змінив ставлення до України. Довгострокова програма співробітництва перетворилася на короткострокову. Грошей стало менше. Та й ті гроші, які можуть виділити, дадуть у кількох порціях. І кожний транш будуть ретельно перевіряти, щоб, не дай Боже, не спробували піти якимсь іншим шляхом. Щоб не спробували внести колишніх власників до Приватбанку, так мовити, з чорного ходу. Це кричуща недовіра. Це недовіра до української влади, до української економіки, для української держави. І ми усвідомлюємо, як на цей сигнал недовіри можуть зреагувати потенційні інвестори, які так нам сьогодні всім потрібні. Цього всього потрібно робити висновки. Головний висновок для влади – це відповідальність політична і кадрова. Не можна створювати владу з лобістів олігархічних інтересів на будь-яких посадах – від президентського офісу до парламенту і уряду. Тому що лобісти олігархічних інтересів можуть завести країну тільки в глухий кут. Для громадян це теж досить простий висновок. Не можна погоджуватися з олігархічними інтересами в політиці. Не можна власними бюлетенями погоджуватися з олігархічним реваншем. Тому що в результаті від цього будуть страждати не ті, за кого голосують наші громадяни, а виборці тих, хто готовий діяти на користь олігархічної реванші. Зараз ситуацію вдалося вирішити, хоча б якось. Але це не означає, що ми не будемо свідками нових спроб поставити олігархічні інтереси перед інтересами України і її народу. Хай щастить!